Audio input. Bluetooth mode. Bluetooth connection. Привіт, народ! Сьогодні складаємо проводку на станочок і перевіряємо його. Станок у нас на Одеську область, Дачне. Ігорьок, тобі привіт! Не забуваємо, отут буде розіграш, абсолютно безкоштовно. Зварювальний напівавтомат фірми Vitals 2000 Pro. Тому абсолютно безкоштовно. Лайк, підписка і коменти. Поїхали. Готово, народ. Дивіться, один блок повністю. Одна пустотка сквознячком. Зараз потрамбуємо іще разок.
Я надіюсь, ви засікли час. За скільки я його зробив. Поїхали ще разок. Так, вам все видно? Видно. Добренько, поїхали. Готово. І так, народ, можна гратися цілий день. Ця вставочка витягується, тобто з однієї пустоти знімається. І будуть тоді 5 одинакових. Це спеціально для заливки колони. Що ви, хочете ще разок? Ну добре, давай ще разок. Тільки в цей раз закидаємо в тачку, щоб підвинути ближче станка. Давай, поїхали. Так, народ, відео без прискорень, без нічого. Поїхали. Так, нажимаю нижній вибір. Ще раз. Убираємо все лишнє. Дивіться, для чого верхній вібро, щоб руками не мантулить. От дивіться, я б'ю руками. Ну, наскільки я його забив? Так можна бити довго. А тепер дивіться, що робить один вібратор і що робить нижній вібратор.
в парі і окремо. Дивіться, спочатку верхній окремо. Воно вже майже сіло на обмеження. Ще трошки. А тепер в парі. Уже все. Допхаємо це туди. Бачите, руками не виходить. Вібратори. Так. От так от. Хлопчики і дівчатка. Все рівненько, все гладенько. Опа. Машинка Зінгер просто десь там нервує. Все, народ, зробив вам тричі. Все чудово. Даємо їм вистоятися днів 3, потім покажу. Коротше, народ, все суперово, як завжди. Станок на 5 блоків, на Одещину. Ігорьок, твій станочок готовий. Добрі люди, не забуваємо про безкоштовний подарунок. Це напівавтомат. Абсолютно новенький. Ми ним тільки трошечки погрались і все. Підписуємося на канал, ставимо палець догори, ділимося відео і плюс пишемо комент. Якось так. Фу, народ, я мокрий, якщо чесно. Сьогодні спека.